Уже в 18-те стартував у Мукачеві міжнародний юнацький турнір з греко-римської боротьби пам'яті Михайла Токаря. Це наш перший президент, який є основателем Федерации греко-римской борьбы в Закарпатской области. Его первое начинание, это наш успех, связанный именно с ним. Под его руководством мы смогли объединиться в Закарпатье, сделать единое целое. Об'єднали Тячево, Хус, Берегово, Виноградово, Мукачево. Про результати роботи Закарпатської федерації з греко-римської боротьби говорять досягнення спортсменів. Создалась дуже мощна коаліція, спортивна коаліція, в прямому сенсі, яка змогла заявити себе вже в 2000 році на чемпіонаті України серед кадетів. Ми зайняли друге місце командою Закарпатської області, програв одне очко всього Києву. Благодаря йому створився костяк. За 20 лет нашей секции, которая существовала в Закарпатской именно областной федерации, 17 участников мира и Европы. Из них у нас есть трехкратный чемпион Европы Вагойда Владимир, мастер спорта международного класса. Призер Европы Златкин Дмитрий, призер чемпионата мира среди студентов Кухта Александр. Ще много таких спортсменів, які зайняли 5-7 місце на чемпіонатах Європи і міра. Змагання користуються популярністю не тільки в Україні, а й далеко за її межами. Так, цього року у відкритому турнірі беруть участь понад 200 спортсменів. Українську сторону представлятимуть, окрім закарпатців, борці з Київщини, Луганщини, Донеччини, а також Тернопільської, Рівненської та Львівських областей. За звання кращих змагаються команди із Молдови, Придністров'я, Румунії та Угорщини. Ми не вперше беремо участь у турнірі. Наша команда дуже любить сюди приїжджати. Дуже вдячний, що ми знову тут і маємо можливість позмагатися, адже рівень турніру високий. І ми ставимо для себе завдання перед чемпіонатом світу взяти участь у закарпатському турнірі. Парад спортсменів, гімн України. Так розпочалися у ДЮ США урочистості з нагоди відкриття 18-го турніру з греко-римської боротьби імені Михайла Токаря. Вшанували і пам'ять його засновника символічним покладанням квітів та хвилиною мовчання. На відкритті турніру присутні народний депутат Василь Петьовка, голова Мукачівської районної ради Іван Михайло, представники обласної, міської влади та інші гості. Побажати вам міцного здоров'я, щоб ви могли на цих кортах здобути перемогу. Але хто програє, нехай не відчає, нехай не переживає. Тому що ви на слідуючий раз можете знову прийти сюди і знову перемогти. Хочу висловити щирі слова подяки тим, хто займається даним видом спорту і підтримує цей вид. В Закарпатській області з 96 видів спорту греко-римська боротьба є в членах частині пріоритетних видів спорту. Я бажаю вам легких стартів і переможних фінішів. Ні Богу вам, ні перам. 20 суддів, з яких семеро міжнародної категорії, протягом двох днів турніру беруть кращих з кращих.